Побратись за 24 години. На мапі Кіровоградщини з'явилось ще одне місто, де закохані вступити в шлюб можуть за добу. В Олександрії одружилась перша пара, яка вирішила скористатись такою послугою. У молодят було все, що і під час традиційної церемонії гості, прикрашене авто та весільні традиції. Як вони все це встигли зробити і одружитись за один день, дізнавалась Яна Семенюк. Біля Олександрійського палацу урочистих подій – гості з квітами та ретро-автомобіль «Молодят». На ньому приїхали Андрій та Тетяна, що тут сьогодні одружуються. Пара зустрічалась 3 роки, а одружитись вирішили за тиждень. Кажуть, найскладніше було зібрати гостей. Планували одну дату, да. На ту дату не вийшло. Да. Ми хотіли просто поміняти дату і нам… ЗАГС посоветував, от є така как бы, акція, ну, вроді би. И мы, в принципе, приняли ее, поэтому... Да? Да, у нас была неделя на сборы, поэтому мы все быстренько. Единственная проблема была с гостями, нам нужно было всех обзвонить, предупредить. В результате 30 рідних та друзів встигли приїхати на весілля. Усі вони чекають на молодих у палаці. Батько веде наречену до вівтаря. Там пара дає обіцянки вічного кохання і обмінюється обручками. Батьки новоспеченого подружжя не стримують емоцій. Тато нареченої говорить, швидко приймати рішення про одруження – це сімейна традиція. Швидко, ну нічого не дало, время оповниться. У нас так вийшло, що в нас теж так швидко було. Да, прийшли з совєта, пішли, написали заяву, через неділю розписали. Щоб побратись так само швидко, як Андрій та Тетяна, до місцевого ДРАЦу звертатись не потрібно, говорить його очільниця. Потрібно знайти організатора, дійсно, який проводить шлюб за добу, звернутися до них, підписати договір про надання такої послуги, і організатор заповнює заявку і надсилає або поштою, електронною поштою, або ж доставляє до нас у відділ цю заявочку. Ми складаємо заяву про державну реєстрацію актів цивільного стану і в той час, і в те місце за бажанням наречених виїжджаємо і видаємо документи. Чиновниця констатує, в місті уже є кілька пар, які так само бажають побратись найближчим часом. У Кропивницькому ж, де послуга діє 7 місяців, нею встигли скористатись майже 230 пар. Ми запрошуємо всіх охочих до цієї процедури. Саме за шлюб за добу, і це не означає, що якщо ви подали сьогодні заявку, то сьогодні або завтра вам зареєструють шлюб. Ви можете обрати будь-який зручний час і місце, а також день. Проект «Шлюб за добу» залишається пілотним і поки на Кіровоградщині діє у 2 містах. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем».